Жителі Старої Миколаївки на Донеччині повернулися до своїх домівок. Нагадаю, 25 травня бойовики обстріляли село. Снаряди влучили у склад з боєприпасами. Через вибухи 20 людей, з них 11 дітей, евакуювали. 12 жителів Старої Миколаївки розмістили у гуртожитку аграрного технікуму у Костянтинівці. Це шості вже всі піднялися, сиділи, малювали, грали, в тренажерному залі грали. Ну, а сьомий ми їх вже завтраком погодували і відправили додому.